Вітаємо! Пропонуємо вам аудит ґрунту від Макош. Це не просто аналіз, а можливість перевірити стан ґрунту та дати те необхідне, що заощадить кошти та принесе добрий врожай. Як же проходить аудит ґрунту? Спочатку ви консультуєтесь з менеджером та узгоджуєте всі питання. Перше. Площа відбору. Друге. Сітка відбору – 10 або 20 гектар, з якої формується зразок. Третє. Визначаємо кількість зразків. Четверте. Вказуєте місце проведення аудиту. П'яте. Стан поля – обробіток, стерня тощо. Відбір проводиться на площах вільних від сільськогосподарських культур та на початковому етапі вегетації посівів озимих і просипних культур. А також орієнтовну дату відбору. Ми приймаємо та опрацьовуємо вашу заявку. Потім йде підписання договору та оплата послуг. Виїзд до вас на господарство відбувається у встановлені терміни. Розпочинаємо із заповнення інформації про господарство. Назва господарства, адреса, площа відбору, планова культура, планова врожайність, попередник. Далі формуємо карти полів. Розбиваємо поля на ділянки – 10 або 20 гектар. Кожній ділянці присвоюємо номер, що й буде також номером зразка. Після проводиться відбір проб ґрунту – 25 проколів по заданому маршруту. І формується середній зразок масою 300-500 грамів. Після відбору зразків ґрунту ми відправляємо їх до американської лабораторії, де отримуємо детальні результати агрохімічного аналізу вашого ґрунту по 16 показниках. Визначення кислотності, pH ґрунту, органічної речовини, доступні форми елементів живлення, азот, фосфор, калій, кальцій, магній, сірка, цинк, бор, мідь, марганець, залізо, натрій, ЄКО, насиченість основами. Одночасно із відбіром зразків ґрунту проводиться замір твердості ґрунту, окрім зимового періоду та періоду засухи, за допомогою автоматичного цифрового пентрометра із GPS-прив'язкою, що надає можливість визначення щільності ґрунту через кожні 2,5 см та на глибину до 60 см. На основі результатів аналізу наші агрономи-експерти надають розрахунок норм внесення добрив у діючій речовині та фізичній масі, опираючись на обрану культуру та запланований врожай. А також ви отримаєте консультацію від агрономів на всіх подальших процесах живлення. Замовляйте аудит ґрунту, і ваш врожай подякує вам!